Всім привіт! Ми на українській землі. Слава Україні! Перед хатою посадили картоплю. Якщо пам'ятаєте з попередніх відео, там було сміття. От його вже викидемо. Ні, а то, що зверху, то не сміття. Тут теж посадили картоплю. І, звісно, ми цього року займаємося посівом того, що раніше не садили, а купували. От, як бачите, горошок. Ноготь зламала вже, але нічого. Отакий от він. І я садю приблизно через 5 сантиметрів. Якщо я роблю щось неправильно, ви можете сміло писати мені свої поради, критику. Тому що це може бути корисно для мене. От, мені допомагає Ляля. Ляля, покажись. Я таку розірвала. А ну-ка. Поверни другою стороною. В неї такий самий сорт. От. І от. Такий шматок ми вже посадили. А це мій чоловік, хто не знає. І для тих, хто давно не бачив мене, отаке виглядає. Зараз покажу, що ще будемо садити. Отак вийшли такі невеличкі рівчачки. Які загортаються граблями. Такими коликами позначаємо. Зараз будемо садити дві пачки бурячків. От таких от. І, звісно, в якомусь із відео осінню покажемо, що вийшло. До речі, перед будинком ми вже посадили картоплю. Тут трохи вже просипала, можливо, трохи забагато. Але нічого, подивимося. Далі буде трохи менше. Там була морквочка, де оранжеве. А тут попід межу посадили кропчик для закруток. Саме те. При цьому всьому Ляля ось там співає на горісі. А тепер садимо чесник. Як гарно сокира стоїть, да? Десь на такій відстані. До 10 сантиметрів. Ну це як я саджу. Це не точно, що це правильно. Так, чесник посадила. Зараз буде кріп. Спочатку петрушка була, потім чесник, тепер кріп. Так от. А нігтики які гарні. Але все відмиється. Ну, а тепер буде редиска. Дві таких і одна така. Вона буде... Ці йшли отак, а ця буде отак. Для того, щоб вийшов з дому і взяв, як не каже чоловік. Раніше тут було посаджено піони. Один і два. Дуже чекаю, коли вони зацвітуть. До речі, дуже багато скла є тут. Потрібно визбирати. Зараз прямо покажу, наскільки його багато. От, всюди скло. Всюди скло. Дуже. А тут взагалі все із скла. Тут посадила смородинку 4 кущики. 1, 2, 3, 4. І далі 5 кущиків роз. 1, 2, 3, 4, 5. Ось так от. І покажу вам дерева.
не буду зараз називати, що там є, тому що от коли все реально вийде, тоді покажу, що вийшло. Поки це просто маленькі деревцятка. Просто майбутнє. Фінальний штрих. Зараз ще нарциси посажу. І на цьому все. А потім огірки, перець, помідори, капусту і кабачки. Ну це потім, далеко потім. До речі, нарцисики, от вони. І тут, наскільки я розумію, є і темніші, і один чи два світліші. Ну це вже побачимо наступного року. Як добре, що я все ж таки підрізала волосся. Якраз для війни воно і не потрібно мені. Так, тут у нас були вже посаджені морква, горошок, тому я цього року посажу квіти тут. Наступного року, можливо, все перенесеться, все гарне, всі квіти перенесуться перед будинок. Сподіваюсь, що тут буде їм нормально, бо тут є і сонце, але трохи є трава, бур'ян з минулих років. Тут навіть 4. Купнемо ще одну. Переносимо воду. Чик. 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 Лайфхак. Сподіваюсь, мої батьки не подивляться. Чому я не взяла рукавиці? Це невідомо. Якось так. Не дуже буду сильно заривати. Хоча, можливо, по цю цибульку треба присипати. Добренько, добренько. Чик-чик-чик. І присипаю. Так. Так. Все, якось так. Ну і пам'ятаєте, в попередньому відео про річницю я показувала кактуси. От вони собі на балконі. І деякі старовинні речі поставила тут.